вибори.
Пані та панове, 22 Київ, міжнародний аеропорт Бориспіль. Місцевий час 8 година та 50 хвилин, температура повітря плюс 10 градусів. Просимо залишатися на своїх місцях до прибуття літака на стоянку, вимкнення світлового та булозаступного утримання та запрошення до виходу. Будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці. Перед виходом переконайтесь у тому, що ви не залишили своїх речей у літаку. Дякуємо за